Ніхто не хоче довгої війни. І коли я кажу «ніхто», повірте мені, а російські військові також цього не хочуть. Я бачу, як вони демотивовані. Хоче довгої війни тільки Путін. Одна людина хоче. І це просто факт, тому що для нього це зміст його життя і можливість продовження його керування, можливість тримання влади, тому що йому постійно потрібен ворог. Це були Сполучені Штати, потім була Європа, яка постійно хоче проковтнути Радянський Союз, а потім це стала Україна, а зараз він каже, що це не тільки Україна, це весь об'єднаний Захід, НАТО, тощо. Він постійно шукає ворога. Йому потрібен ворог, щоб тримати владу і якимось чином тримати своє населення. Тому довга війна потрібна одній людині. І як тільки ми зможемо перемогти цю людину, і політично, не тільки на полі бою цих військових, і політично перемогти цю людину, війна закінчиться.